Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Продовжуємо серію інтерв'ю з людьми, які оборонять нашу державу. Павло Піковець, прикордонник, капітан. Вітаю вас. Доброго дня. До 24 лютого ви проживали в Маріуполі. Яке це було місто до повномасштабного вторгнення? Так, ми з 18-го року з родиною проживали в місті Маріуполі і служили в Донецькому прикордонному загоні. І я можу сказати, що це місто, яке було сучасне і розвинуте. Тобто за ці роки, які ми там прожили, воно прямо на наших очах воно розцвітало. Будувалось. Це було гарне, зелене місто, і в якому була своя ізюмінка це море. 2014 року – це рік, коли ви потрапили на фронт. Як це сталося? Де воювали? В 2014 році ми проживали у місті Луганську. Ми луганчани, і там же і проходили службу у Луганському прикордонному загоні. Тому всі події, які були зв'язані в цьому році, безпосередньо і були пов'язані зі мною, так як я проходив службу у Луганському прикордонному загоні. І був у всіх тих військових, все, що проходило в Луганській області. Тобто спочатку війна для нас почалась, можна сказати, для мене особисто це 2 червня 2014 року, коли був напад на наш луганський прикордонний загін. Після цього ми вийшли і базувалися в Стробільську, Біловодську, і тобто проходили далі наша служба, поки нас не був переведений наступний Маріупольський прикордонний загін. Чи у вас були якісь сумніви в тому, що другий етап цієї вже кривавої війни, повномасштабного вторгнення, що це якби неминучість? Перебуваючи в Маріуполі і бачивши, як місце розцвітає, я не думав, що щось буде повномасштабне. Тобто я вірив, що це не повториться в моєму житті. А сумніви почали вже були це у лютому місяці. Це я пам'ятаю, як почали переїжджати різні посольства з Києва, це був уже дзвінок, що це непросто. Я пам'ятаю, як 21 лютого було признано президентом Російської Федерації, були признані ЛНР і ДНР. Тоді для мене одразу було перше питання, признані в рамках чого. І коли я побачив це інтерв'ю, і він сказав в рамках Луганської та Донецької області, я зрозумів, що неминуємо буде якесь вторгнення, якийсь контакт буде. Я зрозумів, що буде вторгнення в рамках Луганської Донецької області. Я зрозумів і зрозумів, тому сказав дружині, щоб вона приготувала речі, і за цей час вона зібрала там речі, ці документи. Два рюкзака це стояло у нас уже. Знаєте, як ото к родам готується, так ото і ми ж. Зібрали там і речі, документи та перші необхідності. І коли 24 лютого почалася вже повномасштабна війна, коли почалися бомбардувати, і в засобах масової інформації я побачив, що це вже було повномасштабне, що повністю на всю Україну. Тобто не тільки Луганська і Донецька області, а й Чернігівська область, Сумська, Київська область, а також всі аеропорти в Україні. Я вже зрозумів, що це вже почалася повномасштабна війна.
24 лютого ви були вдома, чи вас вже передислокували в військову частину? Ні, ми продовжували службу, також і вночі, під ранок, був телефонний дзвінок, де нам сказали збір. І ми вже зрозуміли, що означає цей збір, що почалось якесь військове втручання. Визвали таксі і приїхав до загону, де зразу ж зброївши і був готовий виконувати завдання, яке сталося перед нами. Ви попрощалися якось з сім'єю? Дружина моя також ще проходить службу в нашому прикордонному загоні. Дома, коли ми виїжджали разом, ми залишили доньку. Доньки на зараз 11 років, на той момент їй було 10 років. Ми підійшли, поцілували доньку і виїхали. І потім вже ми вже їй телефонували з загону, сказали, щоб вона не хвилювалась, що ми на роботі, і щоб вона зібралася, взяла рюкзак, який там вже був зібраний, і зайшли наші знайомі і зібрали її, і вони спустилися в бомбосховище. Там вона провела деякий час, поки не було, дружина її не забрала та не вивезла з Маріуполя. Який у вас був перший бій після 24-го числа? Де це було? Ну, 24 лютого нам поставили задачу, і ми виїхали на ту ділянку, яку і нам була поставлена задача – це оборона міста Маріуполя. Тобто, і ми разом з іншими військовими формуваннями, які теж обороняли Маріуполь, були на цій ділянці і були готові дати бій. І ми його дали вже пізніше, вже з 1 березня загон був, міста було в оточенні. І вже почалися контакти, прямі контакти. Наскільки це різна війна 2014 і 2022? Це різна війна, тобто 2014 рік і 2022 рік. Це повномасштабно. Тобто в 2014 році у нас, я скажу, що і ми вже були готові вже по-різному. Тобто не можна зрівнювати нас в 2014 році і зараз в 2022. Ну і ворог теж. В 2014 році це була більш стрілкова та мінометна атака, щось таке так. Дуже багато було різних ДРГ, які висовувалися. А зараз це армія, це військові, які ведуть наступ, приміняючи не тільки стрілкову зброю, але також і бронетехніку, а також і авіацію. Ви б могли так, умовно кажучи, порівняти? Я розумію, що цифр як таких вас, напевно, не буде. Але яка різниця в Маріуполі була, коли ви вже заблоковані в живій силі, яка вас атакувала, і, можливо, в техніці? Ну, ми знали, що їх багато, а скільки багато, ми не могли орієнтуватися. Ну, ви знаєте, вже перебуваючи в місті Маріуполь в травні місяці, коли вже були дуже запеклі бої, і у нас залишалося тільки стрілецька зброя та різні там засоби для бронетехніки, тобто різні РПГ і все інше. Тобто у нас не було артилерії і все інше. І виходили, тобто місцеві жителі заходили. Я пам'ятаю їхній ужас, коли вони говорили, хватали за голову, говорили: хлопці, ви навіть не розумієте, скільки їх у місті, ви навіть не знаєте, скільки їх. Їх дуже багато, все місто військових та бронетехніки. Ви тільки що сказали про місцевих жителів. Вони з вами якось спілкувались, вони вас підтримували, вони вам допомагали, принаймні, знаходити вогневі точки ворога?
Ну, ви знаєте, ну, ми їх не задіяли в цьому, тому що розуміли, що якщо ми будемо задіювати місцевих жителів, то ми небезпеку на них. Тому ми саме на себе тільки ти можеш положитися і розраховувати, на місцевих ми ні. Тобто, ми їх не трогали. Ну, зустрічались люди, які дійсно допомагали, хоча ніякої допомоги ми у них не просили. Вони просто допомагали, тому що вони бажали це зробити. Тата, я маю власне на увазі це, чи вони морально якось вас підтримували, чи видно було, що жителі Маріуполя, вони на боці українських прикордонників, українських там Збройних сил України, ЗСУ? Ну, я не можу сказати, що вони все населення підтримувало або не підтримувало. Вони старалися бути нейтральними, тобто вони, і кожен із них хотів це безпеки. Тобто вони шукали безпеки, шукали їжу, шукали захист і все інше. І ми чим могли, тим їм допомагали. Допомагали їжею, показували небезпечні їм місця, де можна сховатися від. Тому що снаряди літали там постійно, тобто не було такого часу, щоб було небезпечно. Але я не можу не запитати, ви 15 квітня отримали поранення, що це було, при яких умовах? Якщо не помиляюсь, це був певний прорив, куди ви проривалися? Так, да, ну це була одна з військових наших операцій. Місто вже було повністю під оточенням, і одної з наших Золотозавсталь був оточений, і де були військові формування. І от цей прорив, це був наш вихід з нашого оточення та прорив на цей Золотозавсталь. Цей прорив був з 14 на 15 вночі, і ми проривалися і дісталися цього заводу «Азовсталь». Так я і попав на «Азовсталь» 15 квітня, де і в цьому прориву я і отримав свої поранення. Що це за поранення було? Чим? Знаєте, у мене, коли ми попали на «Азовсталь», ну, попав на «Азовсталь» і попав к лікарям нашим, які мене робили, давали першу медичну допомогу, вони теж задавали це ж питання. Я говорю, я не можу вам сказати, тому що це була ніч, а таке враження, що це не ніч, а якесь новогоднє представлення або ще щось. Тобто, ну, воно все сверкало, падало, взривалося, і це було як в день. Розумієте, все влітіло, свістіло, все падало. Тому я почував біль в сідницях і також у руці. Тобто я зрозумів, що я поранений, я це сказав в голос, щоб всі чули, що я поранений. Мені зразу побратими поставили жгут на руку, тому що була дуже велика кровотеча. І ми далі, продовжуємо це теж прорив до «Азовсталі». Потім я узнав, що у мене вже на «Азовсталі», ви ж розумієте, там не було цих, були лікарі, але не було чим робити ці операції, всі інші. Та вони наложили мені жгут і зупинили кровотечу. Оце єдине, що вони могли зробити в цих умовах. А поранення у мене – це множественний перелом правого підпліччя зі зміщенням. Тобто це, ну, тяжке поранення, і слава Богу, дякую лікарям, що вони руку, ми зберегли мені руку. Тобто там стояло питання руку зберегати або відрізати. Вони зберегли, і зараз ми працюємо якраз над, щоб відновити функції цієї руки. Я хочу тільки одне уточнення вас, Павло, запитати. Тобто
це кожна ніч в Маріуполі, в цих числах, це, умовно кажучи, вона вся світла від того, як обстрілювали росіяни з артилерії? Ви розумієте, коли ми була ця військова операція, прорив, він був, то, обнаруживши нас, вони почали стріляти і обстрілювати нас зі всіх видів зброї, які це була. Тому іменно тоді була повністю зриву був всю ніч, тому що цей прорив ми вели там, почали ночі, і він лився там до ранку, до обіду. На Азовсталі ви потрапили в залізяку чи в якусь іншу залізяку? Так, це польовий шпиталь, який мав залізяку. Його називали залізяку. Да. Там були наші військові всіх різних формувань, які були поранені, і їм надавалася там медична допомога. Залізяку теж прилітало? Так, залізяку теж прилітало і неодноразово. І потім, коли вже у місті не було військових, всі військові були на Азовсталі. І вони почали штурмувати Азовсталь, але нічого у них не вийшло. Вони зрозуміли, що це приведе до їхніх дуже великих потір, і тому вони вирішили просто бомбардувати її. І от іменно починаючи з середини квітня до середини травня завод «Азовсталь» підвергався повністю бомбардуванням як з артилерії, як з суші, так з води, тому що теж бомбардували з кораблів, так і з воздуха. Це постійно летали самоліти, і постійно вони скидали ці бомби. Павло, ви казали, що, в принципі, на залізяці то й не так багато було медпрепаратів, аби лікувати вас, а якась їжа, принаймні, була, тобто якісь такі моменти? Ну, ви розумієте, може, препаратів і було спочатку багато, а потім вже ж було дуже поранених, і, звісно, їх, так як ми були в оточенні, то не було, їх не де було достати. І їх потім стало все менше і менше, і ту ж перев'язку лікарі вже надавали раз на тиждень, тому що вони не могли робити це частіше, тому що просто не було медикаментів. Точно так же і з їжею. Тобто всі знали, що ми будемо тут тримати оборону, а на який, скільки ми тут будемо триматися, на який термін, не знали. А їжі становилось дуже мало, і тому її денний раціон становився все менше та менше. Точно так же ж і були і вода. Воду пили, ну, і ходили за нею, зливали її з труб, і все було менше і менше. Да. Вдавалося з рідними спілкуватися ще на Азовсталі? Ну, спілкуватися була змога з Азовсталі спілкуватися. Там вже були старлінки, тобто був інтернет, і через інтернет можна було дати якусь особі вістку, що ти живий. З тобою все добре. Да, я посилав смски дружині, що все добре, я тримаюся. Дружина теж в прикордонному загоні, правильно? Так. А де вона була, їй вдалося евакуюватись з Маріуполя? Вона вивозила дитину і далі команду вивезти, ну, вона запитала, та їй розрішили вивезти дитину подалі з Маріуполя. І вона евакувала дитину на потяги, були потяги з Маріуполя евакуаційні. Це в перші дні, правильно? Це лютий місяць, да, тому що от вона евакувала на самому останньому потягі, це потяг Маріуполь-Львів. Вони виїхали до Львова, і після цього вже потяг не було потягу, тому що
дорогу розбомбили. Так, там Колію було. Так, Колію її розбомбили, і вже не було ніяких потягів, і з 1 березня вже місто було в оточенні. Коли ви були на Азовсталі, ви розуміли, що, в принципі, вже прорвати з нею шансів, в принципі, майже немає? Ну, знаєте, ну, да, кожен військовий щось думає, розуміє, але хоче надіятися на щось. Mm-hmm. Да, так і ми надіялись, тобто нам давали якісь, тобто, надію, сказали, що хлопці, вас ніхто не бросив, ми будемо евакуйовані, тобто, і все інше, то, що йде підмога. Ну, з кожним днем я розумів, що це неможливо. На той час неможливо було нас евакуювати з Маріуполя без великих втрат. Вони були дуже великі втрати, тому ми розуміли, що це неможливо. На даний час з даною зброєю, технікою та нашим опитом, я розумію, що нам уже нашим збройним силам все підвласне, ми все вже можемо зробити. Як ви дізналися, що з Азовсталі вас евакуюють, напевно, чи перевозять, я навіть не можу підібрати правильне слово, в Оленівку? Ну, ми не знали, що нам сказали, дали команду, що ми виходимо з Азовсталі. Цю команду ми отримали, і 17 травня от ми важко поранені, були евакуйовані з Азовсталі, ми виходили, де нас уже чекали автобуси та військові Російської Федерації, які робили допроси і грузили нас в автобуси та повезли. А коли куди нас везли, ми зовсім не розуміли. Але потім вже, коли нас привезли, ми зрозуміли, що це Оленівка. Дивіться, Оленівка – це тюрма. Так. Ви важко поранені, не лише ви, це сотні хлопців важко поранені. Чому людей везуть в тюрму, а не в лікарню, умовно кажучи, в Донецьку? Я розумію, що теж під наглядом, теж є якісь конвоїри. Чому вас везуть в тюрму, а не в лікарню? Ну, мені важко на це питання, тому що я не можу залізти їм в голову і сказати. Да, нас привезли в Оленівку, і кожного дня потім приїжджали туди автобуси і привозили людей, і там було хаос. Вони нас хаос з їжею, з водою, цього не вистачало. Там не було дійсно умов перебування, і вони все нас рахували, не знали, що з нами робити, куди нас. І там я провів деякий час в Оленівці, і потім зібрали таких, як я, важкопоранених, яким потрібна постійна була медична допомога, і нас вже оттуда вивезли у Донецьк. Ви казали щойно про брак їжі, брак води. Наскільки було цього мало? Наскільки мало, зрештою, було медикаментів, які потрібні були все-таки вам і побратимам? Ну, їжі було мало, але ми розуміли, що і у ворога просити їжу ми не могли і не мали права. Тому ми те, що надавали, то тим і харчувались. Харчування було в їдальні, але ніякого розкладу не було. Тобто нас застраювали і сказали, строїмось і йдемо в їдальні. Це могло бути і в 2 години ночі, або в 3 години ночі. Тобто часу там не було ніякого для прийому їжі. Пілоти швидко надавали їжу і надавали обмежений час для прийому цієї їжі, потім була команда. Це скільки обмежений час? Ну, я не рахував, але цей час був дуже обмежений, тому що не всі встигали поїсти. Якщо це їжа була ще і гаряча, то тоді зовсім могли не могли поїсти. І, як правило, хліб уже ніхто не їв, його просто брали і вкладали в карман, тому що розуміли, що ти не встигнеш його з'їсти і просто-напросто ти не буде їдити.
Скільки вас ночувало в цих бараках в Оленівці, а скільки могло би ночувати? Тобто яка місткість за документами, а насправді скільки там? Ну, в нашому бараці, ми були в одному бараці, пробили там пару діб, потім нас перевели в інший барак. І люди все приходили. Я пам'ятаю, що нас було в цьому бараці біля 350 чоловік. Ну, в цьому бараку умов не було, і ну, ми там були, лягали як можна плотніше, тобто, і, ну, дуже, дуже плотно, тому що не вистачало місць для нашого перебування. Ну і на землі, очевидно, спали, а не на якихось ляжках? Так, спочатку в першому бараці, в якому ми пробули добу, там були кроваті, потім нас перевели в інший барак, а в тому бараці зовсім не було ніяких умов, тобто там були просто бетонні пали, і ми на цих бетонних палах клали каремати, у кого вони були, і лягали на цих карематах. Потім через там, десь там 5 діб привезли матраси, їх розгрузили, дали нам матрас, опять же, який ми вложили на цей же ж бетонний пол. Ну і опять же матрасів було дуже мало. Ну, ми їх вложили поперек та вложились просто-напросто стільки людей, скільки могло туди лягти. Я би хотів вас процитувати. До тих, хто були на Азовсталі, до нас ставились по-іншому. Вони нас сприймали як воїнів. А вас боялись, чи як це виглядало? Ну, как, ну, от розумієте, навіть в тому, ну, в Донецьку, допустим, ті ж, коли нас вже перевели в Донецьк і надавали медичну допомогу, ну, а медична допомога – це обробка ран була. Тобто, вони не робили ніякі операції, а просто обробляли наші рани, які були. І вони з нами не спілкувалися. Тобто, ви розумієте, коли вони заходять, ми з ними привіталися, там, доброго дня, здравствуйте. Вони з нами не спілкувалися, їм запретили з нами спілкуватися. Коли нам щось вони робили, ті ж рани обробляли, ти ж дивишся на цих медработників, вони говорили, не дивися мені в очі. Не дивися мені в очі. Тобто, треба... Нельзя було дивитися їм в очі, потрібно було від них відвернутися. Тобто якось у них якась боязнь була, боязнь, ненависть, я навіть ну, не знаю. Тобто, і вони нас просто-напросто пытались обходити. Тобто, це лікарі, власне, да, в Донецьку, що да, коли вас перевели. Так, це цивільні лікарі, так. Да. То ли їм давали команду ці військові, щоб вони з нами не спілкувалися, не надавали нам ніяку допомогу, нічого нам не розказували. Ну, була у них така боязнь, і вони дійсно на нас дивилися, ну, дивилися як да, на воїнів. А ставлення, якщо не лікарів Донецьку, а людей, які вас охороняли, там, умовних денерів, як до вас вони ставилися? Ну, вони як, ну, ви розумієте, ми в Донецьку були, там всі були, ми були всі поранені, там тяжкі поранені, без рук, без ног, хлопці, без глаз, там, ну, всі були те саме. Тобто, зрозуміло, що з нами на спілкування вони не йшли, якщо вони з нами спілкувались, то, опять же, йшла якась пропаганда, вони нам розказували про свої здобутки, як вони завоюють Україну, і не тільки вони, а й там навіть приплітали про те, що Західна Україна вже під Польщею знаходиться і все інше. Ну, а так вони безпосередньо були там попитки, да, якось принизити. Ну, фізичне приниження, ну, я не можу сказати, що нас не принижило, тому що, ну, що нас принижило, ми там вже всі були дуже поранені у нас. Обмороки були, обмороки від голоду та того, що не було, ну, їжа була дуже мало, їжі була. І так, що було дуже мало повітря, ми фізично дуже були слабкі, ми не можна було нам двигатися, тобто ми просто-напросто, знаєте, як ті якісь кімнатні рослини, які просто полювали водою, а потім перестали полювати, так і ми от усихали просто-напросто на глазах.
До вас приїжджали російські пропагандисти. Що вони від вас хотіли? Як відбувалася ця розмова? Так, приїжджали, і журналісти приїжджали постійно, вели зйомки для своїх каналів. Так розумію, що для їм потрібно було показати нас, військових. Я не бачив їхні репортажі, да. Ну, питання були постійно одні і самі. Тобто вони хотіли чути від нас, що це ми вбивали мирних мешканців Маріуполя, що ми розбивали місто. Тобто вони вас так підводили до цього? Вони підводили, так. Да, і хотіли, щоб ми це говорили. Ну, ясно, що ми говорили, ну, говорили, що ми обороняли місто і сражалися з військовими. За весь час, поки ви були в полоні, давайте назвемо це так, ви могли надіслати рідним звістку, що ви живі? Ні, у нас не було ніякого телефонного дзвінку. У нас не було. У нас був повністю інформаційний голод, ми розуміли. Mm-hmm. У нас ніякої інформації не було. Цю інформацію ми могли отримати тільки від них. А від них інформація була, опять же, це їхня пропаганда. Тобто був постійний психологічний тиск з їхньої сторони. Тобто, як все добре у них, а як все погано в Україні. І пропонували, вони дійсно пропонували, тобто, приєднатися до них і залишитись там. Хотіли російські паспорти вручити? Чи? Ну, вони дуже були здивовані, коли хлопців, багато хлопців вже було, з якими були зі Східної України, я з Луганська, хлопці були з Маріуполя. Для них був дуже це шок. Тобто, ви розумієте, вони приїхали, тобто, врятувати Україну, а тут ми, українці зі Східної України, які не прийняли їх. Павле, ви були біля Азовців, ви зараз у Львові, в лігві нацистів, а ви нацистів зустрічали в українській? Ну, ні. Я, розумієте, я сам би хотів би побачити те, що вони говорять, і хотів би... Такого не бачив, і я думаю, що він не побачив. Ви приблизно 2 місяці, якщо не помиляюсь, були в полоні. Так, в травні ви потрапили вже в Оленівку, а в червні... 29 червня був обмін. Так, 29 червня. Як можна в полоні і ще плюс Азовсталь знаходити внутрішню силу, щоб хотіти жити, щоб триматись за життя? Ну, це треба бути психологічно, опять же, психологічно дуже сильним, щоб це тримати. Тому що на тебе постійно йде тиск. Тиск йде, і ви розумієте, то є голод, спрага, це теж тиск, їхні постійні якісь допроси, якісь приниження, все інше. Вони притісняють і хочуть, щоб ти здався. Щоб ти здався та був згоден на всі їхні пропозиції. Тому, що, ну, мене тримало? Ну, я знав, що моя родина у безпеці, і тобто, я розумів, що потрібно триматися і робити все для того, щоб з ними з'єднатися. Коли ви дізнались, що вас обмінюють і при яких це умовах було? Ну, розумієте, один із тисків це був, нас вже неодноразово з Донецька возили на обмін, тобто нас зранку піднімали, говорили, що ви їдете на обмін. Нас садили у автобуси, ми виїжджали, а потім нас повертали обратно і говорили, що Україна від нас відмовилась. Так був, це був один раз, потім точно також був другий раз. І коли нас на 29 червня зранку опять же знову сказали, що ви їдете на обмін, ну, восприйняли, ну, обмін, так обмін, тобто вже був
два таких обміна було, як пройде цей третій, ну, навіть ніхто не знав. Uh-huh. Тобто, такий же він буде. Це знову психологічний тиск на нас і або ні. Ну, ми сіли і виїхали, і коли ми вже їхали і заїхали у Запорізьку область, то вже було почуття, що цей обмін буде успішним. Так, тобто ви зрозуміли, що вас обміняли тоді з груп, що коли ви вже вийшли на неокуповану частину України? Так, коли ми приїхали у сіру зону, стояли там, і коли ми побачили полонених Російської Федерації, які були на обміні. Ми вже тоді розуміли, що це вже дійсно обмін, і коли ми сиділи в автобусі, а вони йшли на ту сторону, ми їх бачили, да. Ми вже зрозуміли, що да, це дійсно буде обмін. Що ви перше зробили після обміну? Насправді, в Запоріжжі перше, що я хотів, це позвонити до жінки та сказати, що я вже вдома. І я знайшов телефон, нас зустрічали журналісти, різні волонтери і медичні робітники. І хтось мені дав телефон, по-моєму, якийсь журналіст. Я у нього попросив, він сказав, да, да, без питань. Я набрав дружину і сказав, що я вдома, я в Україні, я в Запоріжжі. І вона почула мої слова. Ясно, що то були емоції, тобто я не мог нічого багато говорити. Мені просто хотілося б сказати, щоб вона розуміла, що я в безпеці. Ви приховали кільце і хрестик. Чому ці речі для вас, вони нібито матеріальні насправді, чому вони для вас були такими важливими? І як ви, в принципі, приховали, що вас їх не забрали? Ну, да, приховав, це єдина річ, що залишилося у мене, це коли я попав на Азовсталь, у мене було кільце. Ми з дружиною і вінчалися. І коли лікарі знімали це кільце, вони запитали мене, куди його. Mm-hmm. Я сказав, у мене на шиї є матузка, на якій є хрестик. Я говорю, повісти, будь ласка, разом. І вони мені так зробили, так і повісили. І вони були зі мною постійно на Азовсталі. А коли ми виходили, то я його приховав. Я його приховав, тому що нас обіскували і все це забирали. Тобто у нас забирали всі коштовні, некоштовні речі. Все це забиралося і дійсно, хлопців, яких забиралося, у кого не могли забирати, там примінялася якась фізична сила, щоб зняти ці кільце і все інше. Тобто, мені здалося, тому що в мене була широка поранення, тобто були гіпси, були бинти, і мені вдалося це зберегти та пронести через цей полон та вийти і з ними. Хрестик і кільце, вони допомагали вам теж триматись? Ну, дійсно, це теж віра. І я ж коли його бачив і тримав, то я розумів, раді чого, раді кого я повинен жити і вийти обов'язково живим. Ви зараз у Львові, вам дали квартиру, як обживаєтесь, як, в принципі, нове місто для вас і як вас тут сприйняли, зрештою? Ну, я був у Львові неодноразово, тобто у своїй прибулищі, коли займався спортивним життям, у мене був. Це дуже красиво, гарне місце, файне. Да, мені дали службову квартиру, і ми з дружиною зараз проживаємо тут. І дитину, яку ми забрали дитину з-за кордону разом. Вона була в Німеччині, якщо не помиляюсь. Донька так, вас. Так, донька, да, вона була в Німеччині. Зараз донька вже з нами, ми всі разом. І вона вже ходила до школи, тобто буде ходити до школи. У доньки теж їй подобається місто, тобто вона у захваті.
донька не хотіла лишати за кордоном? Ні, не хотіла. Не хотіла. Вона постійно говорила, що я хочу бути в Україні, я хочу бути з вами. Тобто, угу. Вона дуже тяжко перенесла цей період. Та сама вона не розуміла, що з Маріуполем. І вона дуже хотіла в Маріуполь. Ми їй сказали, що Маріуполь є, але він розрушений. Тому ми будемо проживати поки що у Львові. І це наше місто, це наш дім. І Львів, знаєте, ми полюбили Львів, і я говорив дружині, і Львів нас любить. А ваше житло в Маріуполі розрушене, як і місто? Чи? Так, да, наше житло, тобто я знайшов фотографії в інтернеті, є такі сайти, де викладають фотографії розрушених всіх ті самі будівлі в Маріуполі. І там же ж я їх знайшов нашу будівлю, да, вона повністю розрушена. Тобто розрушена та згорівша. Як зараз реабілітація відбувається? Чи відновлюєтесь? Да, реабілітація йде. Тобто зараз всі сили на те, щоб встановити функцію руки. Тобто, щоб вона була, я міг використовувати її так, як до поранення. Тобто, і все, я роблю фізичні вправи, все інше, та проходжу реабілітацію. Тому що після поранення мені зробили вже 4 операції, і наразі я не можу сказати, що на цьому ми і закінчили операції. Це можливо, може ще буде операція. Це вже лікарі скажуть. Ну зараз у мене йде реабілітація, де ми розробляємо, розвиваємо руку, тобто функції пальців та кісті. Після реабілітації плануєте повернутися на службу? Да, обов'язково. Тобто я не планую звільнятися. Я також проходжу службу. Зараз я проходжу службу у Львівському прикордонному загоні. І як тільки пройде моє лікування, я буду військовим у Львівському прикордонному загоні та виконувати обов'язки за тою посадою, яку мені нададуть. Чому ви прикордонником стали? Розумієте, я не можу сказати, що я хотів з дитинства бути військовим. Ні. Це все обставини. Я займався професійно спортом, я займався легкою атлетикою. Я був член збірної України, тобто майстер спорту з легкої атлетики. І як і всі, хто займається спортом, вони мають відношення до військових. Так і я потрапив у прикордонники. І коли я закінчив свою спортивну кар'єру, я почав свою військову кар'єру. Так я і став прикордонником і продовжую служити і зараз. Ви б хотіли повернутися до Маріуполя, де окупованого, звичайно ж? Ну, ви знаєте, у нас були думки, ми і Луганський, і Маріуполь, це ті міста, які дуже нас, дуже багато з ним зв'язано, тобто, і хотілося б туди повернутися, звісно, хотілося б обов'язково повернутися в вільні ці міста наші українські, але чи хотів би я там жити, я навіть зараз не можу сказати, тому що дуже-дуже багато зв'язано з цим, і там дуже залишилось такого, що я не можу сказати, зміг би я там проживати чи не зміг би, тому що дуже думок і про це місто, в якому дуже, розумієте, дуже негативно залишилося. І в тому, що в Луганську, і теж в Маріуполі, тому що військові дії, вони залишають слід в голові і подумками. І я не знаю, зміг би я там жити чи не зможу там я жити. Поки що я живу во Львові, я думаю і планую
планує тут і залишатися. А як це буде, Що для вас буде перемога наша? Перемога наша – це коли ми будемо, буде картон в рамках 1991 року. Це обов'язково. Це і буде наша перемога, коли буде і вільний Донбас, і вільний Крим. Дуже дякую вам за розмову. Павло Піковець, капітан-прикордонник. Дякую вам не лише за інтерв'ю, але за ваше геройство, за те, що ви обороняєте країну. Дякую вашій сім'ї, доньці, яка мужньо все-таки все це перенесла. Дякую вашим побратимам, які теж боронять нашу землю. Спасибі. Це було Львів Медіа. Дивіться, коментуйте, ставте лайки. Побачимось.